Цілком таємно Білий Дім офіційно заборонив своїм співробітникам розкривати Конгресу деталі про те, як саме зять Трампа отримав доступ до державних секретів. У чому причина чергового скандалу? Дмитро Новченко має всі відповіді. Джаред Кушнер не тільки президентський зять, чоловік Іванки. У коридорах влади його називають одним з найближчих до Дональда Трампа людей. Він серед тих небагатьох, кому президент беззаперечно довіряє і хто в будь-яку хвилину має прямий доступ до глави держави. А щоб дати Кушнеру перепустку у Білий Дім, його офіційно призначили старшим радником президента. Але щоб бути присутнім на важливих нарадах і переговорах, одного тільки бейджу Білого Дому замало. Є ще одна формальність. Потрібен доступ до державної таємниці. І Дональд Трамп дав своїм підлеглим відмашку такий доступ зятю надати. Але чиновники виявилися непоступливими. І ЦРУ, і співробітники адміністрації, які відповідають за безпеку, в доступі до секретів зятю відмовили. І один раз, і другий, заявивши, через тісні зв'язки Кушнера з представниками зарубіжних країн, він може стати об'єктом впливу. І ось тепер у пошуках компромату Конгрес вимагає від підлеглих Трампа дати свідчення, повідомити під присягою, чи дізнався Джаред Кушнер державні таємниці. І якщо так, як саме глава держави тиснув на чиновників, щоб такий доступ зятю дали? Дії президентської команди свідчать, тут справді є що приховувати. Адже, як з'ясувала телекомпанія NBC, нечувана річ, Білий Дім офіційно заборонив будь-що говорити конгресменам. Причому заборонив не тільки тим, хто у них працює, а й тим, хто вже звільнився, нагадавши про підписку про нерозголошення. В історії країни були різні періоди у стосунках Білого Дому і Конгресу, але до прямої заборони спілкуватися з конгресменами, та й ще, щоб преса про це дізналася, доходило вкрай рідко. Отже, законодавці, відчувши, що пахне смаженим, тепер копатимуть із подвійним запалом. Скоро вибори, і вони намагатимуться зробити все, щоб Трампа не обрали на другий термін. Тож під прицілом не тільки сам президент, але і його родина. З Вашингтона Дмитро Новченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».